Сьогодні розберемося із нюансами роботи болгарки. Куди повинні летіти іскри вперед чи назад, як правильно ставити диск, якою стороною, та як правильно її тримати, щоб щось собі не відрізати і зберегти очі. Ви коли-небудь задумувалися, чому в болгарці круг обертається збоку? Чому не посередині? Ось прямо тут. Правильно, інженери насамперед дбають про безпеку. Тому обертальна частина знаходиться збоку. Багато хто боїться болгар, бо вона іскрить, шумить і виглядає небезпечно. Це стосується не тільки моїх учнів, але й багатьох дорослих. Повірте, я проводив 3-місячні курси для дорослого населення багато років, і це реально проблема. Але якщо знати декілька правил, то вона стане вашим надійним помічником, а не ворогом. Мабуть, всі знають, що головне – це очі та руки, тому маємо обов'язково користуватися захисними окулярами або щитком. Також можна використовувати для захисту зварювальну маску в режимі шліфування, тобто в вимкненому режимі, режим Green. І рукавиці, але деякі працюють без, бо вони можуть зачепитися. Одяг повинен бути без широких рукавів. Ніяких прикрас, кільця, браслети. Запам'ятайте, болгарка або кутова шліфмашина – це не іграшка. Вона не прощає легковажності, але з правильним захистом ви мінімізуєте ризики. Перед вами 3 види болгарок. Це акумуляторна під 125-й диск, середня болгарка під 180-й диск і велика болгарка під 230-ті диски. Якою ж стороною ставити диск? Малюнком доверху чи донизу? Часто диски ставлять малюнком догори, наприклад, як показують у рекламних роликах. Це зроблено для того, щоб легко ідентифікувати диск, побачити виробника, характеристики та діаметр. Наприклад, у мене реально буває в роботі задіяно декілька однакових болгарок, але на них різні диски. І що мені робити? Бігати штангенциркулем, міряти товщину диска. А так собі почитав зверху і все. Я знаю, що це товщина міліметр, а на іншій 1,2 мм. Деякі типи дисків, наприклад, алмазні відрізні круги, мають специфічне розташування шайб. Тому перевірте, чи на самому диску немає вказівок щодо одностороннього монтажу. Щоб встановити круг, на кожній болгарці є кнопка фіксації обертальної осі. Провертаючи, ми фіксуємо. Потім беремо наш відрізний, наприклад, диск, вставляємо шайбою, плоскою частиною донизу і зажимаємо. Зажимати рекомендую від руки. Все, достатньо. Потім диск сам зажметься в процесі роботи далі. І ключ ми використовуємо для відкручування. Все. Тепер увага! Зачисний диск ми встановлюємо малюнком донизу і шайбу перевертаємо, щоб вона зайшла в канавку і краще зафіксувала диск. Отже, встановлюйте диск, як вам зручно. Якщо це не суперечить будь-яким специфічним вказівкам на самому диску. Головне правильно закріпити диск, переконавшись, що він надійно тримається. Як правильно тримати болгарку? Більшість новачків плутають руки. Частіше всього ставлять руки навхрест, що є помилкою. Правша тримає правою рукою за ручку болгарки, лівша тримає лівою рукою. При цьому змінює ручку саму на іншу сторону і кожух передвигає. Болгарка повинна спочатку розташуватися отаким чином на грудях,
Ліва рука на кнопці, права на ручці. Все. Інакше ніяк. Обертальна частина знаходиться назовні. Так ми повинні працювати. І другий важливий момент, куди ми дивимося під час різань. Я, наприклад, дивлюся, і потрібно так робити, за кожух. Зі сторони кожуха ми дивимося і нам видно круг. Дехто просто заглядує за нього. А тоді взагалі навіщо нам той кожух? Правда? Завжди потрібно ставити додаткову рукоятку. Двома руками легше втримати, чим однією. У мережах багато хто сперечається, куди повинні летіти іскри. Я вам відповім. Неважливо, куди будуть летіти іскри. Чи вперед, чи назад. Важливо, куди ви будете рухати болгарку. Якщо іскри вперед, то болгарку рухаємо назад. Якщо іскри йдуть назад, то болгарку рухаємо відповідно вперед. В іншому випадку у вас просто часто буде закусувати диск. Згідно охорони праці, заборонено працювати однією рукою. Це типова помилка. Так, хтось працює однією рукою, але для новачків це небезпечно. Я рекомендую завжди двома руками, інакше ризикуєте. Ще чому не варто працювати однією рукою? Перше, це менше контролю. Якщо диск закусить, то однією рукою ви не втримаєте. Друге, це вібрація. Рука швидко втомлюється і точність різу знижується. І третє, це безпека. Навіть досвідчені майстри частіше ловлять віддачу саме при роботі однією рукою. Болгарка повинна слухатись вас, а не ви її. Тому дві руки і правильний кут. Використовуй правильні диски для металу свої, для каменю інші, шліфувальні чи відрізні. Під час роботи не тисни сильно. Пиляє диск, а не ваші м'язи. Дайте інструменту розкрутитися перед торканням металу. Працюйте плавно, не ривками. І перед встановленням диску рекомендую перевіряти, чи немає на ньому тріщин, які можуть виникнути внаслідок транспортування. Не потрібно різати маленькі шматки в руках. Зручно зафіксувати деталь, а потім уже різати. І потрібно завжди мати в голові, куди полетить болгарка, якщо диск закусить. Дам пораду. Якщо ти ще не працював із болгаркою, то починай із шліфування. Насамперед, це кутова шліфмашина. Тому став зачисний або пелюстковий диск і пробуй зачищати ним, щоб відчути вагу, потужність болгарки, а потім поступово переходь на різання арматури, прутка і так далі. Перестати боятися болгарку легко, достатньо знати всі правила. Дві руки, захист і трохи практики. І цей інструмент стане вашим найкращим другом, адже болгарка – це перший помічник зварника. І якщо хочете навчитися користуватися інструментами без страху і помилок, тисніть підписку і до зустрічі на наступному уроці.